Відпочинок на Азовському морі без медузи комарів можливий. Завітайте до мережі готелів Grace Family House на косі Пересип. Охайне житло у європейському стилі за 50 метрів до моря. Гарантована відсутність медуз та комарів. Grace Family House – ваше найкраще літо. Вітаю вас, шановні телеглядачі! 26 серпня відзначається Всесвітній день собаки. На чи свято власники дякують своїм чотирилапим друзям за вірність і доброту. Спілкування з цими тваринками дуже корисне. Дослідження показали, що власники собак менше схильні до серцево-судинних захворювань. Тож всі, кому пощастило мати вдома песика, привітайте його смаколиком та скажіть, що дуже-дуже любите його. А зараз я, ведуча прогнозу погоди Олеся Вайна, розповім вам, чи порадує нас природа у четвер 26 серпня. За інформацією синоптиків, у більшості областей України температура повітря почне потроху підвищуватись. Так, середньоденні показники складуть 24 градуси тепла. Опади так і не залишать територію нашої країни, час від часу поливаючи Захід, Північ та Київщину. Надалі детально розглянемо погодні умови по регіонах. В центрі країни температурні показники протягом доби коливатимуться від плюс 13 градусів у нічний час до плюс 26 у денний. У Полтаві, Черкасах та Кропивницькому майже увесь день хмаритиме, лише вранці можливе невеличке прояснення. На півдні країни мінімальна температура становитиме 16 градусів тепла у півночі, а максимальна сягне плюс 29 у обідню пору. В Херсоні, Одесі та Сімферополі вранішні часи будуть безхмарними, а до кінця дня небо лишатиметься ясним. Температура води на Чорноморському узбережжі – плюс 23 градуси. Дуже цікаве свято відзначають 26 серпня в деяких країнах – День залучення удачі. Святковий день необхідно, прокинувшись вранці, перш за все подумати, що на вас чекає велика вдача. Це відмінний час направити свою долю до успіху, продуктивності і щастя. Кожен народ в усі часи мав собі повір'я свої і забобони з приводу того, що приманює удачу. Вважається, що день буде вдалим, якщо встати з правої ноги, розбити чашку або побачити веселку. Вважаю, що посуд все ж таки бити не варто, а от встати з правої ноги, звісно, можна. Головне – вірити в те, що удача поруч. А ми продовжуємо наш випуск. У Західній Україні температура повітря в нічний час становитиме 11-15 градусів вище нуля, а в денну годину 20-21 градус з позначкою плюс. В Рівному, Івано-Франківську та Львові хмаритиме ще на світанку. Усю другу половину дня йтиме дощ. Місцями накрапатиме дощик ще й на світанку. На півночі на термометрах вночі можна побачити плюс 12, плюс 15 градусів, а після обіду 21-22 градуси тепла. У Чернігові та Житомирі після обіду можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Сума хмарно, проте без опадів. На більшій частині території сходу сяєтиме сонце, лише в деякі міста іноді забігатимуть хмари, які швидко тікатимуть геть. Середньоденна температура повітря по регіону – 24 градуси з позначкою плюс. Температура води у Азовському морі – плюс 24 градуси. Незабутній відпочинок на узбережжі Азовського моря дарує своїм гостям мережа готелів Grace Family House. Демократичні ціни, європейський рівень обслуговування, корисне морське повітря та захист від медуз дозволяє отримати повне задоволення від відпустки. Grace Family House чекає на вас. Планувати поїздку до моря ми почнемо одразу після перегляду погодних умов у східних областях країни. На Луганщині у півночі термометри покажуть 13-14 градусів тепла, а у півдні температура підскочить до плюс 26. У Сєвєродонецьку, Луганську та Алчевську світанкове сонечко, вдень вкриють легкі хмари, які невдовзі зникнуть. У Донецькій області нічні температурні показники складуть плюс 13, плюс 16 градусів. Вдень синоптики обіцяють до плюс 26. У Слов'янську незначна хмарність. У Донецьку та Маріуполі очікується ясна погода. На небі не буде жодної хмаринки.
На Дніпропетровщині вночі мінімальна температура складе 14 градусів вище нуля, а максимальна денна сягне плюс 27 градусів. Мешканців Кривого Рогу, Павлограда та Дніпра сонячні промені пригріють ще на початку доби. У другій половині дня сонце вкриють поодинокі хмари, та вони не залишаться надовго. І нарешті дізнаємо синоптичні прогнози для столиці України. У Києві протягом доби температура коливатиметься від плюс 14 до 23 з позначкою плюс. У столиці хмари ще зранку щільно вкриють небосхил. Після обіду очікується короткочасний дощ. Це була вся інформація про погоду на четвер, 26 серпня. Настав час прощатися. Я бажаю вам міцного здоров'я та щасливих подій. Незабаром побачимось. До зустрічі! Відпочинок на Азовському морі без медузи комарів можливий. Завітайте до мережі готелів Grace Family House на косі Пересип. Охайне житло у європейському стилі за 50 метрів до моря. Гарантована відсутність медуз та комарів. Grace Family House – ваше найкраще літо.